Олександрійський центральний ринок працює у звичайному режимі. Це одне з найбільших комунальних підприємств міста. Зараз тут задіяні майже 60% підприємців. Перші дні введення військового стану було дуже скрутно. Взагалі відсотків на 10-20 люди виходили торгувати. Зараз трохи ситуація покращується. Десь маємо приблизно 50-60% заповнюваності ринку підприємцям. Тобто сподіваємося, що якщо далі буде ситуація в тому стані, якому вона зараз є, спокійно в місті Олександрія, то ринок буде працювати. Адміністрація не має прямих повноважень, аби стримувати ріст цін на ринку. Проте вартість більшості товарів за час війни майже не змінилася. Провели роботу з підприємцями, роз'яснювали. Ми звернулися, ми попросили, ми ходимо, контролюємо. Якщо ми бачимо, ми звертаємося у вигляді рекомендаційного характеру, просимо людей тримати ціни в нормі. Тобто, в принципі, загальна ситуація нормальна. Поодинокі випадки трапляються, ми з цими людьми ще більше спілкуємося. Виписувати будь-які протоколи чи якісь постанови ми не маємо такого права. На факти підвищення цін та торгівлю забороненими товарами реагують поліція і Держпродспоживслужба. Керівництво міста обіцяє ринку підтримку. Центральний ринок – це самокубне підприємство, і зараз вони мають там певні фінансові проблеми. Тому задача стоїть, щоб в першу чергу люди отримали заробітну плату, а з усіма проблемами розберемося після війни, підтримаємо наш центральний ринок і всі ті хороші ідеї, які були по поліпшенню умов для роботи на ринку, ми обов'язково реалізуємо. Міський голова закликає всіх олександрійців, у тому числі підприємців, продовжувати виконувати свою щоденну роботу. Адже саме надійний тил допоможе нашим захисникам наблизити перемогу. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.